Наступну пісню я хочу виконати. Це пісня групи Декаданс, дуже давня вона. Якщо там, в принципі, все дуже легко приспів, дуже хотілося б інтерактиву якось, щоб ви також трішки підспівували. А взагалі це Святий Лука, пісня «Молитва за мир». В кожній краплі дощу лик Святого Луки, в кожнім тілі моїм лані миті душі. Дай нам сьогодні дозволь тебе написати, шукаючи у безодні, безодні є, є, безодні є, безодні. А якщо не даш більше сил, не цілуй, тоді в очі вітер я піймав спів ним, захлинутися хочу вранці. До землі рука у вітра, проси, спокуси, спокуси. Святі Лука, ой, а ладоші рогі, ой, святі Лука, ой, а ладоші рогі, ой, святі Лука, ой, а ладоші рогі. Святого Луки в кожній тілі моїм, на ній миті душі. Я наша, як снімать, хліб насущний, даш нам сьогодні дозволь тебе написати, шукаючи у безодні, безодні. Давайте ще одну пісню і передам слово або мікрофон наступним нашим виконавцям. Оскільки зараз квітень, виконаю одну з нових пісень моєї групи. Весна, и мы остались не у дел. Но кто сказал, что есть предел тем чудесам, что с нами происходит? Тебя накрыло болью с головой, ты сыт по горло той войной, и ночью вязкой, что разъела город. Кричу тебе не спать, не оставляй меня без крыльев и без цели. Ты видишь блеклые огни и только тени впереди. Как жаль, что мы с тобой не все успели. Ночной пирог, и только грустный саксофон в огле с мечтой мешается от войны. Постой, смотри, чтоб не был холостой, кто притаился за спиной, где оборвутся наши параллели.
отелях, как же холодно бывает там, где вера не спасает наши души, как тоннели. Их засыпать не успели, так хотели, но не сумели. Тлели, тлели недели, на отвели мы подсели, грели, грели мы постели в замороженных отелях. Как же холодно бывает там, где